Моє шанування усім уболівальникам і любителям спорту. Чергова неділя, і я знову рада вітати вас на вулиці Спортивній. З вами Тетяна Коренківська, і далі чергова добірка найцікавіших спортивних новин тижня. Поїхали! Першим на черзі баскетбол. Цієї п'ятниці МБК Миколаїв на виїзді зустрічався із баскетбольним клубом «Запоріжжя». До нового року команди по разу обмінялись перемогами, а в новому році ще ні разу не вигравали. Та й в цілому вони мають однакові показники у цьому чемпіонаті, хіба що «Запоріжжя» демонструє кращу різницю забитих і пропущених м'ячів. Тому протистояння цих суперників завжди інтригують. Так само до останнього трималась інтрига і в цьому матчі. Тон у грі зі старту взялися задавати господарі. Столворт і Преслі на двох заробили першу десятку очок. У Миколаєва двічі здалеку вдало відповів Зотов, скоротивши відставання. Починання Преслі і Столворта підхопили Шевченко, Рендольф та Мироненко. Непогано працювали запоріжці проти вибухового Петерсона. Тож тому за першу десятихвилинку вдалося поцілити в кошик лише двічі. Гості відповідали влучаннями Юрченка, Онуфрієва та Луценка, не дозволяючи Запоріжжю втекти далеко. 30-21 за підсумком стартової чверті. У другому відрізку феєрити на майданчику продовжував Джервон Преслі. Та й інші легіонери Запоріжжя не пасли задніх, тож до завершення 10-ти хвилинки в активі господарів уже було більше півсотні очок. У Миколаєва розігрався Петерсон, записавши у свій актив більшість зароблених у чверті очок. Закінчили відрізок перестрілкою снайперів Онуфрієв проти Шевченка. І за 4 очок відриву на користь Запоріжжя команди пішли відпочивати. Розвинути свій успіх і створити камбек у третій чверті корабелам не вдалося. Навпаки, за 10 хвилин ігрового часу баскетболісти Миколаєва набрали лише 12 очок. Суперники накидали теж не надто багато, але зберегли перевагу у 9 пунктів. Остання чверть запам'яталася перестрілкою снайперів. Перші 5 хвилин команди влучали практично тільки здалеку. Луценко і Онуфрієв у Миколаєва і Столворт у Запоріжжя. Партнера ефектним данком підтримав Рендольф. Далі у корабелів непогано запрацював дует Зотов-Петерсон, і відставання тануло на очах – 79-76. Потім Петерсон з периметру поцілив триочковий, а капітан корабелів Олексій Онуфрієв забив з лінії штрафних. І рахунок на табло став рівним – 81-81. Гонки м'яч у м'яч тривали до останніх секунд матчу і врешті звели його до овертайму. Миколаївці додаткову п'ятихвилинку грали вже без Юрченка та Зотова, які перебрали з особистими фолами. Однак Петерсон і Адедіран склали достойну конкуренцію невгамовному у цьому матчі Преслі та Рендольфу. Під зав'язку п'ятихвилинки Петерсон кілька разів мав нагоду вивести корабелів вперед, проте підкачала влучність. А запоріжани звели матч до переможного для себе рахунку 104-99. Після гри наставник Запоріжжя Валерій Плеханов подякував трибунам за підтримку і наголосив, якби такий матч грали у Миколаєві, підсумок міг би бути не на користь його гравців. Миколаївці ж причиною своєї поразки назвали програні підбирання на щитах і, як наслідок, забиті суперником м'ячі другого шансу. Якщо із Запоріжжям Миколаїв грає на рівних, то сьогодні по обіді корабелам довелося зустрітися із суперником, який переграє не тільки їх, Кам'янським Прометеєм. Як складалася ця гра? А одному з лідерів чемпіонату Миколаїв прогнозовано програв. Господарі це протистояння розпочали ударно 10-0. Миколаївці оговтались лише на третій хвилині матчу і зуміли скоротити відставання до 4 очок. Більше 4 пунктів у підсумку ігрових відрізків миколаївці і не програвали, однак поступались у кожній чверті. Тож врешті назбиралися переможні для Прометея 90 очок проти 77 в МБК Миколаїв. Що ж, поки не складається у миколаївців, у новому році є над чим подумати тренерському штабу. І насамперед це думки про підсилення команди. Пошуки ведуться, але селекція, робота кропітка і підписання легіонера заради підписання не буде. Про це на сторінці клубу у Фейсбук заявив президент МБК Миколаїв Андрій Черепанов. А уболівальникам час підтримати улюблену команду, причому не тільки в регулярному чемпіонаті. Трохи менше, як за 2 тижні 1 лютого стартує баскетбольне шоу. Традиційний уже матч зірок. Українські зірки проти зірок легіону. Цього разу показове баскетбольне протистояння прийме столичний палац спорту.
На глядачів чекатимуть конкурси слемданків, триочкових та захисників. Стартові п'ятірки обирають уболівальники. Ще десяток гравців додадуть тренери команд Суперліги. І по два гравці до кожної збірної на правах організаторів заходу вибере Федерація баскетболу України. Голосування уболівальників стартувало 2 січня і триває на сайті ФБУ. Від Миколаєва на участь у матчі «Зірок» претендує одразу 7 гравців. За «Зірок України» у старті можуть вийти Віталій Зотов, Максим Луценко, Олексій Онуфрієв та Сергій Приймак. Найбільші шанси з них має Максим Луценко. У нього 25% голосів. Онуфрієв та Зотов мають по 12 і Приймак лише 3%. За «Легіон» у старті вже точно можна сказати, вийде улюбленець місцевих фанів Квентін Петерсон. Його показник на сьогодні у 38% глядацьких симпатій навряд чи хтось зможе перебити. Також претендують на місце у п'ятірці Кервін Брістол, у нього 15%, і Олексій Адидіран, за нього проголосувало 8% глядачів. Миколаївські уболівальники завжди відзначали своєю активністю, тож якщо хочете бачити більше гравців МБК Миколаїв у стартових складах обох команд, голосуйте на сайті Федерації баскетболу України. Наостанок додам про квитки. Їхній продаж також активно триває. Ціни від 100 гривень до 1200. Тож не пропустіть свято баскетболу у столиці уже 1 лютого. А ми переходимо до інших новин. Обидві команди МФК Миколаїв отримали нових тренерів. Основу тепер тренуватиме 46-річний Ілля Близнюк, в минулому воротар. У 2019-му він тренував воротарів у краматорському «Авангарді». До того був головним наставником у футбольних клубах «Іллічівець», «Полтава» та «Суми». Тренував російський «Ростов». Щодо дубля «Корабелів», то його тренерський штаб очолить Микола Попелишко. Гандбольний клуб «Реал» виграв різдвяний турнір у Бресті. Без проблем обійшовши білоруську Вікторію Берестьє та польську Варшаву, наші дівчата у фіналі переграли легендарного 5-кратного чемпіона Литви команду «Жальгіріс» і здобули головний трофей турніру. Вихованка Миколаївської школи фехтування іменита Ольга Харлан виграла 2 золото Кубку світу, цього разу у канадському Монреалі. На шляху до фіналу Ольга впевнено обійшла 2 француженок, обіграла японку та американку. У півфіналі у напруженій боротьбі вирішальним уколом вирвала перемогу у китаянки Шао Ян. І вже у фіналі з легкістю здолала свою російську візаві ітеску Ольгу Нікітіну з рахунком 15-7. Нагадаємо, перше золото у цьому спортивному сезоні Ольга Харлан виграла у грудні минулого року в американському Солт-Лейк-Сіті. Із перемогами, щоправда, поки на вітчизняній першості з фехтування повернулись і колеги Ольги Харлан по шаблі – миколаївські юніори. Богдан Боговін виборов першість в індивідуальному заліку серед чоловіків, а одразу 2 миколаївські жіночі збірні поділили між собою золото і срібло українського чемпіонату. А завершимо ми наш сьогоднішній випуск сюжетом про греко-римську боротьбу. Традиційний турнір із суто зимовою назвою «Сніжинка» у Палаці спорту «Трудові резерви» зібрав кращих юних борців із різних куточків України і сусідньої Молдови, аби на килимі з'ясувати, хто сильніший. Всеукраїнський відкритий турнір з греко-римської боротьби «Сніжинка» традиційно завершує спортивний рік. Цього разу графік довелося трохи змінити через ремонт у спорткомплексі. За словами директора МОК КДЮ США номер 1 і організатора змагань Костянтина Васильєва, посприяли цьому голова обласної ради Вікторія Москаленко та депутат Петро Ковальчук. Ремонт почався в декабрі, 6 декабря, і закінчився 28 декабря. В жаткі сроки зробили отакий могучий. 13 дверей поставили і 7-8 вітражей поставили. На сьогоднішній день світло, тепло і красиво. Крім вікон, вихованці першої МОК КДЮ США отримали у подарунок тренажери та нову форму, в якій красувались на параді відкриття змагань. Турнір «Сніжинка» традиційний. Він вкотре збирає спортсменів з різних куточків України та ближнього зарубіжжя. Цього разу поборотись приїхало 15 команд і близько 200 спортсменів. Для дітей це вони підчеркують свою спортивное мастерство. Вот, дети на этом турнире выполняют спортивные разряды. Вот, ну и избираем лучших из лучших
і формуємо збірну команду області. Юнаки 2006-2008 років народження боролись у вагових категоріях від 21 до 85 кілограмів. Кадети 2003-2005 років народження стартували з ваги у 32 кілограми і до 110. 13-річний одесит Павло виступав у вазі до 48 кілограмів. На турнірі він вже втретє. Минулого року став бронзовим призером. Цього разу розраховує на золото. Він дуже цікавий. Тут з'являється багато борців, спортсменів, яких я їх не знала, і з ними цікаво поборотися. З Одеси на Сніжинку приїхала команда у складі 11 чоловік, розповідає тренер Віктор Синявський. Серед них і кандидати в майстри спорту, і призери чемпіонатів України. Сам Віктор також у дитинстві змагався у цьому турнірі. Каже, тут хороші умови, і для його підопічних це чудовий старт нового спортивного сезону. У своїх вихованцях впевнений, однак все одно хвилюється за кожного. Дуже переживаю, звісно, все залежить і від рівня соревновань, але ти якби... Вот когда сам боролся, не было столько волнения. Ты борешься сам за себя, как бы волнуешься тоже, но за себя ты борешься. А здесь много очень схваток есть, и ты со своим спортсменом как бы повторяешь его действия, вот как бы внутренне. Это всегда так происходит с тренером. Поэтому, когда проходит день соревнований, ты вечером настолько уставший, ноги горят, голова у тебя такая... І кріпатура в тілі, непонятно, вроді би не боролся, але ти ж ці всі дії повторяєш. Поєдинки проходили блискавично одразу на трьох килимах. За дотриманням правил стежила суддівська бригада у складі трьох десятків суддів. Один з них – Сергій Дзюба, рефері на килимі. Розповів, що й сам не раз виборював нагороди на сніжинці в дитинстві, і для спортсменів це новий досвід та хороша нагода перевірити свою підготовку. Головне ж завдання суддів на таких змаганнях, де борються юні спортсмени, не тільки нараховувати бали, але й запобігати травмам. Болевые сопровождения, захват двумя руками за шею нельзя. И на мнение все-таки рефери, он основной, кто убережет от дальнейшего развития неправильного действия. Конечно, рефери смотрит, если где-то ручка, ножка пошли против сустава, чтобы избежать этого, судья остановит. Миколаїв на правах господаря мав найбільше представництва спортсменів на турнірі. 9-річний Дмитро Єлейкін, вихованець МОК КДЮ США номер 1, вперше виступав на сніжинці, і дебют видався успішним. У підсумку Дмитро виборов золото. Розповів, що у боротьбу пішов, бо мріяв про виступ на Олімпійських іграх. Я би хотіла достичь известності в этом виде спорту, щоб мене всі узнавали, як я буду йти по вулиці. Усього на турнірі розіграли 28 комплектів нагород. Миколаївські борці у підсумку здобули 43 медалі різного ґатунку. На цьому я з вами прощатимусь. Дивіться нас наступної неділі о цій же порі. На все добре. Побачимось.